Послухайте, ви часом не помилилися, підшкільнув куций. Ви ж, значить, туди йшли. Чого ж тепер назад повертаєте? Забули, куди вам треба? Ідите під три чорти, люб'язно відповів Солтмен. Ми самі знаємо, куди нам треба. Санки рушили головною вулицею, смок попереду, куций орудував жердиною. А за ними посувався натовп, чоловік шістдесят з похідними клунками за плечима. Була третя година ночі, і тільки гультіпаки, що звикли пити до світанку, бачили цю процесію і могли наступного дня розповісти про неї решті Доусана. За півгодини смок з Кусим зійшли на пагорб до своєї хатини. І розпрягли собак перед дверима. Шістдесят шукачів золота похмуро стежили за кожним їхнім рухом. На добраніч, хлопці. гукнув смок, зачиняючи за собою двері. Через п'ять хвилин він загасив свічку, а якихось півгодини згодом вони з кусим нишком вийшли з хатини і потемки. Почали запрягати собак. Аго, смоку. гукнув Солтмен, підходячи ближче. Я бачу, тебе не здихаєшся, біле, весело озвався смок. А де твої приятелі? Пішли перепустити по чарці, а мене залишили сторожити за вами, і я вас з ока не спущу. Може, ти сам скажеш смоку? Що ви не думали? Нас ви все одно не здихаєтесь, то краще поділився б, га? Ми зрештою свої люди. Буває, що з своїми людьми можна ділитися, а буває, що й ні, ухильно відповів смок. І зараз саме такий випадок, біле. Коли не можна, ти б краще йшов спати, а? На добраніч. Ніякої доброї ночі цей раз не буде, смоку. Ти хіба нас не знаєш? Ми до вас приліпимось, як п'явки до тіла. Що ж? зітхнув смок, ви по вашому, а ми по нашому. Ходім, куций, ми вже й так загаялися. Коли санки рушили, Солтмен пронизливо свиснув і пішов слідом за ними. Під пагрубом посвист передали далі. Куций правував жердиною, а смок із Солтменом ішли біч обіч. Послухай, біле, сказав смок, в мене є пропозиція. Хочеш пристати до нас? Солтмен навіть не завагався. Себто, щоб я кинув товаришів? Ні, зуськи, ми всі до вас пристанемо. Тоді ти будеш перший, вигукнув смок і, вхопивши Солтмена за поперек. Повалив його в глибокий сніг понад стежкою. Куций загорлав на собак і погнав їх дорогою, що, звиваючись між розкиданими денеде хатинами, вела через горби й яри до південної околиці Доусона. Смок і солтмен, щепившись, борсалися в снігу. Смок був у чудовій формі, але солтмен переважав його фунтів на п'ятдесят. І то п'ятдесят фунтів загартованих похідним життям м'язів, тим то він раз у раз переборював смока. Знов і знов солтман клав його на лопатки, і смок тоді лежав собі, не пручаючись, і відпочивав. Але щоразу, коли солтман хотів вирватися і підвестись, смок хапав його за поперек чи за ноги, і боротьба починалася наново. Ти... Хлопець завзятий. відсапуючись, визнав Солтмен хвилин за десять, сівши верхи на смокові. І все таки я тебе щоразу кладу. А я тебе щоразу затримую. Теж відсапуючись, відповів смок. А більше мені й не треба. Знаєш, де вже досі куций. Солтман щосили шарпнувся. І вже був вирвався, але в останню мить смок ухопив його за ногу, смикнув, і той кубернувся в сніг. Від підніжжя горба долинув тривожний посвист. Солтмен сів і різко свиснув у відповідь. А смок, скориставшись із нагоди, накинувся на нього, повалив, горілиць, сів верхи на груди, колінами притис до снігу його біцепси, руками плечі. І більше вже не випускав. В такій позі і знайшли їх шукачі золота. Смок засміявся і підвівся. Ну, на добраніч, хлопці, сказав він і пішов схилом униз, а шістдесят розсерджених золотошукачів уперто рушили слідом за ним. Смок завернув на північ. Проминув тартак та шпиталь і попрямував стежкою по річковій кризі, потім крутою лосячою горою. Обійшовши індіянське селище, він дістався до гирла лосячого ручаю, а там завернув назад і зіткнувся лицем у лице зі своїми переслідувачами. Ох, і в'їлись же ви мені? сказав він, удаючи, що аж кипить від злості. І до тебе, здається, ніхто й не чіпляється? чемно пробурмотів Солтмен. А тож, ані трохи, — огризнувся смок, ще вдаліше прикидаючись розлюченим і, пройшовши крізь натовп, подався назад до Доусона. Двічі він пробував перейти по незайманому снігу, між зашеретами на той берег, але. Переслідувачі не відставали, і щоразу він здавався і завертав до Доусонського берега. Прошкандибавши головною вулицею, він перетнув кригою річку Клондайк, дійшов до Клондайк Сіті і знов повернувся в Доусон. О восьмій ранку, коли почало сіріти, він привів усю стомлену юрму до ресторану Славовича, де в час сніданку столики мало небоєм брали. На добраніч, хлопці, сказав він, сплативши рахунок. Та це ще був не кінець. Йому знову довелося бажати їм доброї ночі біля підніжжя пагорба. Було вже зовсім світло. І далі вони вже не переслідували його, а тільки дивились, як він іде до своєї хатини. Два дні смок вештався по місту, і весь час шукачі золота не спускали його з ока. Куций зник разом із санками і собаками. Подорожні з юкону Бонанзи Ельдорадо чи Клондайку. Ніде його не зустрічали. Залишався тільки смок, який, звісно, рано чи пізно спробує зустрітись із своїм партнером. Тимто за смоком стежили день і ніч. Другого дня ввечері він не виходив з хатини, погасив лампу о дев'ятій, а будильник завів на другу ночі. Чатовий почув знадвору дзвін будильника. І за півгодини, коли смок вийшов на поріг, його чекало вже не шістдесят чоловік, а добрих три сотні. Яскраве північне сяйво освітлювало їх, і в супроводі цього численного почту смок спустився в місто і увійшов до оленячого рогу. Вмить шинок переповнився вщерть. Збуджені й дратівливі відвідувачі перепускали чарку за чаркою, і цілі чотири нескінченні години дивились, як смок грає в крибич із своїм давнім приятелем Бреком. На початку сьомої ранку злий і похмурий обличчям, ні на кого не дивлячись і нікого не впізнаючи, смок вийшов з зеленячого рогу і пішов головною вулицею, а за ним безладними лавами простувало триста чоловік. Хором вигукуючи, лівою, правою, сіно солома, раз, два, три, лівою, правою, сіно солома, раз, два, три. На добраніч, хлопці. сердито кинув смок, зупиняючись на березі юкону там, де стежка круто збігала вниз. Я поснідаю і ляжу спати. Всі три сотні загорлали, що провадять його, і рушили кригою за ним на той берег до траляля. О сьомій годині він привів усю юрму до покрученої стежки, що крутосхилом підіймалася вгору до хатини Дуайта Сендерсона. Крізь заклеєне промащеним папером віконце, виднів. Вогник свічки, з димаря клубочився дим. Двері розчинив куций. Заходь, смоку, привітав він приятеля. — Сніданок готовий. А що то за люди? На порозі смок обернувся. Ну, хлопці, на добраніч! і не згадуйте лихим словом. Зажди на хвильку, смоку. крикнув біл Солтмен. І в голосі його почулося гірке розчарування. Я хочу з тобою хвильку побалакати. Кажи, я слухаю, великодушно відказав смок. Чи не поясниш ти нам, за що ти заплатив старому Сендерсонові двадцять п'ять тисяч? Біле, ти мені вже в печінках сидиш, відповів смок. Я приходжу. До свого, так би мовити, позаміського маєтку. Маю надію знайти тут тишу і спокій та добрий сніданок, а ти приводиш за собою цілу юрбу й влаштовуєш мені перехресний допит. То навіщо людині позаміський маєток, коли вона не може навіть там знайти тишу і спокою? Ти не відповів на моє запитання, неухильно заявив. Біл Солтмен. Бо я й не збираюся, біле. Це наша з Сендерсоном приватна справа. Будуть ще якісь запитання? А пощо ви тої ночі везли на санках лом і дріт? Ну, яке твоє поросяче діло? А втім, нехай куцей тобі відповість, коли хоче. А певно. Охоче встряв у розмову куций. Він уже розтулив був рота щось далі сказати, але завагався і глянув на товариша. Знаєш, Смоку, між нами, кажучи, я теж гадаю, що яке їм до цього поросяче діло. І вже заходь, бо вся кава википить. Двері зачинилися, і три сотні розчарованих чоловік. Розбилися на окремі гуртки. Ти ж, сот мене, обіцяв привести нас на саме місце? озвався хтось. Отакої. огризнувся солтмен. Я сказав, що смок приведе нас на саме місце. То це воно і є? Я знаю не більше, ніж ви. Але ж усім ясно, що смок щось відкрив. І тепер приховує. Бо інакше за що б він заплатив Сендерсонові двадцять п'ять тисяч? Певна річ не за це паршиве камінятче. Юрма хором погодилася з цією думкою. Ну, а тепер що ми робитимемо? сумно спитав хтось інший. Я особисто піду снідати, бадьоро сказав Паливода да Чарлі. Отже через тебе ми спіймали облизня біле. До чого тут я? відказав Солтмен. — Це все смок. Але ж і не забувайте про ті двадцять п'ять тисяч. пів на дев'яту, коли зовсім розвидніло, куций обережно прочинив двері і визирнув з хатини. Ти диви. вигукнув він. Вони всі подалися назад до Доусона, а я гадав, що вони тут отаборяться. Не хвилюйся, скоро вони повернуться, запевнив його смок. Або я помиляюся, або сюди збіжиться півміста, ще ми й не змигнемося. А тепер нумо працювати. Послухай, пояснити мені, ради бога, нащо все це потрібно? Жалісно сказав куций за годину, оглядаючи плоди їхньої праці, встановлену в хатині лебідку з приводом, обкрученим замкнутою вісімкою навколо двох дерев'яних валів. Смок легенько крутнув корбу, і линва зарипіла, обертаючись порожним навколо валів. Ану, куций вийди на двір і послухай, на що це схоже. З надвору куций почув усі ті звуки, що супроводжують роботу підіймальної лебідки в шахті, і спіймав себе на думці, коли мимоволі прикидав, яка завглибшки має бути ця шахта. Тоді все стихло, і в уяві він побачив відро, підтягнуте впритул до вала, потім почув, як корба крутнулася в другий бік, послаблюючи линву. І як гукнуло відро, поставлене на край шахти. Увесь аж сяючи, він розчинив двері. Все ясно. вигукнув він. Я сам ледве не впіймався на гачок. Ну, а далі що? Далі вони почали тягати до хатини каміння, нанесли на добрий десяток санок, а опісля було в них і багато інших справ того. Клопітного дня. Тепер бери собак і поганяй у Доусон, сказав Смок смоккусом після вечері. Собак залиши у Брека. Він про них подбає. За тобою стежитимуть, тож ти попроси Брека піти на торговельний склад і купити весь динаміт. В них там його лише кілька сотень фунтів. І нехай Брек. Замовить у коваля штук шість свердел на тверду породу. Брек досвідчений копач він і сам розтовкмачить ковалеві, що нам треба. І дай Брекові заявку на нашу ділянку. Хай він завтра зареєструє її у уповноваженого. А о десятій виходь на головну вулицю, прислухайся. Май на увазі. Я не хочу, щоб вийшло заголосно. Нехай почують тільки в Доусоні і ніде більше. Я підірву три заряди різної величини, а ти потім скажеш мені, який вибух прозвучав найкраще. О десятій вечора, коли куций прогулювався головною вулицею, відчуваючи на собі уважні погляди численних доусонців і напружено прислухаючись, до нього долинув слабкий віддалений вибух. Через тридцять секунд долинув другий вибух, гучніший. На нього звернули увагу й інші перехожі, а третій був такий потужний, що ж шибки зазвеніли, і люди повибігали на вулицю. Ну, ти ж їх і трусонув, захекано заявив куций, ввалюючись через годину до хатини в траляля. Він схопив смока за руку. Побачив би ти, що там було. Траплялося тобі, коли наступати на мурашник. Оце такий був Доусон. Головна вулиця кишіла й гула, коли я вибрався звідти. Завтра в траляля ніде й голки буде встромити. Вони й зараз уже, певно, крадуться сюди через річку, хіба ж я не знаю, шукацької душі. Смок усміхнувся, підійшов до фальшивої лебідки і крутнув її кілька разів. Куций тим часом повисмикував у кількох місцях мох з поміж колоддя стін, щоб крізь шпарини бачити, де що робиться назовні. Потім загасив свічку. Давай. прошепотів він через півгодини. Смок почав повільно крутити лебідку, а за кілька хвилин підхопив цинкове відро з землею. І замашно опустив його на купу каміння, натасканого до хати. Відро грюкнуло і заскриготіло. Тоді він запалив цигарку, затуливши долонею вогник сірника. Їх там троє. прошепотів куций. Бачив би ти, що з ними було? Коли ти брязнув відром, вони аж затрусилися. Один зараз під вікном Пробує зазирнути. Смок затягся цигаркою і підніс до очей годинника. Це треба регулярно, стиха проказав він. Витягатимемо відро що чверть години. А тим часом, накинувши на камінь втроє згорнутий мішок, він ударив по ньому долотом. Чудово, чудово! Захоплено простогнав куций, безгучно відступаючи від шпарини. Вони оце радяться, уявляю собі, які в них обличчя. І так до четвертої години ранку через кожні п'ятнадцять хвилин чути було, як у хатині витягують важке відро рипучою лебідкою, що насправді крутилося порожним. Опісля розвідачі пішли геть, і смок з куцем полягали спати. Коли розвидніло, куций оглянув сліди мокасинів. Здоровило біл Солтмен теж був з ними, зауважив він. Бач, які величезні сліди. Смок глянув на річку і сказав. Ну, готуйся. Зустрічати гостей. Он двоє вже лізуть через крижані брили. Ха. Ось подивися, що буде після дев'ятої, коли брек зареєструє наші заявки. Тоді вже не двоє, а дві тисячі сюди полізуть. І всі до одного кричатимуть, що знайдено головне родовище. засміявся смок. Нарешті відкрито джерело всіх багатству клондайку. Куций видряпався на крутий прискалок і скинув досвідченим оком на ділянку, що її вони запаколили. Воно й справді схоже на розлам жили, сказав він. Тямущий і під снігом її простежить. А тут. Хто хоч повірить. А он де й крихка порода над жилою і навіть вихід на поверхню. Так, тут усякого можна шукати. Коли двоє чоловік, перейшовши річку, видобулися покрученою стежкою на крутий берег, двері хатини були вже замкнуті. Біл Солтмен, що йшов попереду, Тихцем підступив до дверей, прислухався і покивав пальцем паливо Чарлі. Зсередини почулося рипіння й схлипування лебідки, що підіймала важкий вантаж. Потім, на хвильку, запала тиша, а тоді вони почули, як лебідку розкручують, і відро грюкається об камінь. Цілу годину вони простояли, дослухаючись, і за цей час звуки повторилися в тій самій послідовності ще тричі. Потому поливода постукав у двері. З середини почулися невиразні звуки, там заметушилися, забігали вшпиньках, затихли і знову заметушилися, і нарешті хвилин через п'ять смок. Відсапуючись, обережно прочинив двері і визирнув у шпарку. Обличчя й одяг його були запорошені. І привітав він гостей щось надто вже радо. Заждіть хвилинку, додав він. Зараз я до вас вийду. Натягши рукавиці, він. Вислизнув крізь прочинені двері і став перед гістьми на снігу, не запрошуючи їх досередини. Вони одразу помітили, що плечі в нього присипані густим порохом, і штани на колінах брудні, певно, він хоч і обтрушував їх, але почистити як слід не встиг. Раненько ви в гості приходите, зауважив смок. Як ви опинились на цьому березі? Полювати зібралися, ми все знаємо, смоку, довірливо сказав паливода. Отож можеш не критися. Ви тут дещо знайшли. Якщо вам потрібні яйця, почав смок. Ед забути про них. У нас поважна справа. То, може, ви хочете купити ділянки під забудову? Заторохтів смок. Тут є чудові місцинки. Але, на жаль, ми їх поки що не продаємо. Ми ще самі не роздивилися все як слід. Приходь наступного тижня, Паливодо, і коли ти хочеш оселитися тут, у тиші й спокої, я покажу тобі чудову місцинку. Наступного тижня її можна буде й оглянути, а тепер до побачення. Даруйте, що не запросив вас до хати, але ж ви. Ви знаєте, Куцого, він чоловік химерний, каже, що оселився тут заради тиші й спокою, і оце тепер спить, тож я б дуже не хотів будити його. Кажучи це, він тепло потиснув відвідувачам руки на прощання, все ще без угаву балакаючи й потискаючи їм руки, він позадкував до порога, війшов до хатини і зачинив із середини двері. Паливода й солтмен перезирнулися і значливо кивнули один одному головами. Бачив, які в нього коліна. хрипко прошепотів солтмен. А певно, і плечі забруднився, коли повзав у шахті. Паливода обвів поглядом укриту снігом западину, і раптом очі його. Закруглилися, і він аж свиснув. Глянь но ну, туди, біле. Яму, бачиш? Це не інакше, як шурф. І сніг обабіч утоптаний. Або я нічого не розумію, або вони намацали жилу в тій ж парі. Їй бо таки жилу. І яку жилу? скрикнув Солтмен. Недурно вони там копали. І внизу попід схилом бачиш, як порода виходить назовні і знову йде вглиб, жила наскрізь, прошиває схил. А ти он куди подивися? показав пальцем солтмен на річку, на стежку. Чи не весь Доусон сюди посунув? І паливода побачив, що стежка через річку. Почорніла від людського потоку, аж від далекого доусонського берега, звідки спускалися на річку ще й ще золотошукачі. Так, поки вони сюди не добулися, треба заглянути в той шурф, сказав він і рішуче попрямував до Западини. Але тут двері хатини розчинилися і надвір вийшли смок з куцем. Агов, гукнув смок, ви куди? Е, хочемо вибрати собі по ділянці, озвався Паливода. Глянь лиш на річку. Цілий Доусон суне купувати ділянки, і ми хочемо вибрати собі найкращі. Чи не правду я кажу, біле? Еге е ж, підтвердив той. Селище тут буде, здається, дай боже, і охочих поселитись не забракне. Ви пішли не в тому напрямку, ту частину ми не продаємо, сказав смок. Ділянки під забудову онде, праворуч, і на тих скелях. А все, що лежить від річки і до того кряжа, не продається. Отож завертайтеся. Але ми наглянули собі саме ту землю, відказав Солтмен. А я вам кажу. Вона не продається, гостро кинув смок. Навіть прогулятися в той вік не можна, наполягав солтмен. Не можна. Ваші прогулянки вже набридли мені. Завертайтеся звідти. А ми все таки прогуляємося, затявся солтмен. Ходім, паливодо. Попереджую вас, що це порушення приватної власності, остеріг смок. Ніякого порушення, ми тільки прогуляємося, грайливо відказав солтмен і, повернувшися спиною, ступив перший крок. Гей, ані руш, біле, бо покладу на місці. гукнув куций, вихоплюючи два кольти сорок четвертого калібру і прицілюючись. Ще крок. І одинадцять дірок прошиє погану твою шкуру, ясно? Солтмен ошелешено зупинився. Йому то ясно, пробурмотів куций смокові. Але от що мені робити, як він піде далі? Не стріляти ж? Послухай, куций. Май совість, заблагав солтмен. Вертайся сюди, і ми з'ясуємо, хто що має, відрубав куций. Вони все ще з'ясовували це й тоді, коли потік шукачів золота. Перехлюпнув через крутий берег і насунув на них. Яке ж це порушення закону, коли людина хоче купити землю і прийшла вибирати собі ділянку, доводив паливода. Але ж земля ця приватна власність? Приватна. Ну, то нічого й лізти, відповідав куций. Тобі ж бо ясно кажуть, що вона не продається. Послухай, треба швидше кінчати, стиха сказав смок Куцому, — бо їх ледве чи вдержиш. Коли ти сподіваєшся вдержати їх, то ти ще зух, — прошепотів у відповідь куций. Їх тут зо дві тисячі. А це ж вони не всі, ще трохи і вони полізуть через межу. Межа, через яку куций нікого не пропускав, проходила по ближчому краю Западини. В натовпі був лейтенант північно-західної поліції і чоловік шість полісменів. Смок стиха звернувся до лейтенанта. З Доусона все ще надходять люди, сказав він, і скоро їх тут збереться тисяч п'ять. Уявіть собі, що буде, коли вони кинуться захоплювати ділянки, адже тут тільки п'ять ділянок, тобто тисяча чоловік на одну, причому чотири тисячі з п'яти кинуться на найближчу. Цього не можна допустити, бо тут буде більше жертв, ніж за всю історію Аляски. А крім того, ці п'ять ділянок зареєстровано сьогодні вранці, і ніхто не має права їх перехоплювати. Одно слово. Треба запобігти бійці за ділянки. Маєте рацію, відказав лейтенант. Зараз я зберу й розставлю своїх людей. Порушень порядку ми не допустимо. Але ви теж скажіть їм хоч кілька слів. Хлопці, тут, певно, вийшла якась помилка. голосно почав смок. У нас ще не все готове для продажу. Вулиці ще не розмічено, а за тиждень прошу приходити. Тоді ми влаштуємо широкий розпродаж. Його промову урвав вибух нетерплячки й обурення. Нам вулиці ні до чого. вигукнув якийсь молодий Золотошукач. Те, що на землі, нам не треба. Нам давай те, що під землею. Що в нас тут під землею ми не знаємо, відповів смок. Зате ми знаємо, що на цій землі можна збудувати гарне селище. А, певне, додав куций. Чудовий краєвид і цілковита самотність. Пристанище для тисяч любителів самотності. Це буде найлюдніша. Самотня місцинка на юконі. Знову знявся нетерплячий галас, і Солтмен, що був балакав з найпізнішими прибульцями, виступив наперед. Ми прийшли сюди запаколити ділянки, почав він. Ми знаємо, що ви тут зробили. Запаколили п'ять ділянок підряд на золотій жилі. Он вона. Лежить між берегом та ущелиною. Тільки ви трохи перебрали міри. Дві ваші заявки фальшиві. Хто такий Сет Бірс? Ніхто в нас про такого не чув. А ви сьогодні зробили заявку на його ім'я. І на ім'я Гаррі Максвелла. теж оформили папери. Але Гаррі Максвелла тут немає, він у Сіетлі. Виїхав звідси минулої осені. Отже дві ділянки вільні. Їх можна запакулювати на нове. А що як я маю від нього? Доручення, сказав смок. Ніякого доручення ти не маєш, відказав Солтмен. — А як маєш, то покажи. І однаково ці ділянки треба ділити заново. Гайда, хлопці! І Солтмен Переступивши через межу, обернувся і підбадьорливо махнув рукою іншим, щоб ішли за ним. Величезний натовп уже подався був уперед, але лейтенант зупинив його, гримнувши Ані руш. Ви не маєте права. Он як не маємо. крикнув біл Солтмен. А хіба закон не дозволяє. Перепакулювати ділянку, якщо заявка незаконна. Так їх, біле, не здавайся, підбадьорював натуп, залишаючись однак по той бік межі. Кажіть, дозволено це законом чи ні? напосідав Солтмен на лейтенанта. Хай буде дозволено хоч сто разів, твердо відповів лейтенант. Але я не можу допустити, щоб п'ять тисяч чоловік. Кинулися на дві ділянки і не допущу цього. Це буде порушення порядку. А наш обов'язок запобігати цьому. Зараз тут на цьому місці поліція представник закону. Якщо хтось переступить цю межу, я накажу стріляти. А ви, біле солт мене, верніться назад. Солтмен неохоче скорився. І все ж відчувалося, що в натовпі, який суцільною масою чорнів на всіх схилах, скелях і прискалках, наростав зловісний неспокій. Боже мій. прошепотів лейтенант Смокові. Гляньте на туди, на край урвища. Його наче мухи обсіли, якщо натовп. Сахнеться в той бік сотні людей позриваються вниз. Смок мимоволі здригнувся і виступив наперед. Хлопці, зробімо усе по совісті. Якщо вже ви наполягаєте, я розпродам вам ділянки під забудову по сто доларів ділянка. А коли селище буде розплановане, ви розподілите їх між собою. Жеребкуванням. Натовп обурено сколихнувся, але смок підніс руку і крикнув Стійте, всі, хто де стоїть. Бо інакше сотні людей полетять зі скелі і розіб'ються. Багатьом загрожує загибель. Все одно ми не дозволимо тобі загарбати цю землю. крикнув хтось. А будуватися тут ми не збираємося. Нам треба запаколити ділянки. Але ж спірних ділянок тут тільки дві, відказав смок. Ну, двоє запаколять їх. А решта що робитиме? Він витер чоло рукавом, і тут хтось інший вигукнув. А ми всі гуртом купимо ці дві ділянки і прибуток потім поділимо на рівно. Ті, хто, щосили загорлали схвально. І гадки не мали, що цей голос належав чоловікові, з яким смок заздалегідь домовився якому тепер дав знак, витерши рукавом чоло. Будьте ж людьми, не думайте тільки про себе. вів далі той самий чоловік. Купім цю землю громадою, усе, що на ній. І що під нею? Та не про те ж йдеться, що під землею. Як ви не розумієте, відказав смок. То чого ж ти тоді опинаєшся? Ми собі спробуємо щастя і під землею, а тобі що? Ви силоміць накидаєте мені свою волю, сказав смок. Бодай би ви сюди й не приходили. Він явно вагався. Натуп заревів, помітивши це, і примусив його таки здатися. Але Солтмен та інші, що стояли в першому ряді, почали виявляти невдоволення. А ось біл солтмен і паливода не хочуть ділитися з громадою, повідомив людей смок. То хто тепер думає тільки про себе? Солтмен і паливода. Одразу ж утратили авторитет в очах натовпу. То як же ви хочете все поділити? вів далі смок. Переважна частина мусить залишитися в нас із Куцим. — Все ж таки ми перші відкупили це місце. Правильно. вихопилося з багатьох горлянок. Це справедливо по совісті. Три п'ятих ми залишимо в себе. Запропонував смок. А дві п'ятих ви поділите між собою. І кожен муситиме оплатити свій пай. Десять центів за долар. пролунав крик. І акції не оподатковуються. І президент компанії особисто підносить кожному його дивіденди на срібному таргелі, Ущіпливо відказав смок. Ні, хлопці. Давайте по серйозному. Десять центів за долар це тільки започаткує справу. Ви купуєте дві п'ятих усіх акцій і за стодоларову акцію сплачуєте десять доларів. Це найбільше, на що я можу погодитися. А як вам це не підходить? Ось вам ці дві ділянки запакулюйте собі. Більше як. На дві п'ятих я не дозволю себе обібрати, але щоб без липових акцій. крикнув хтось. І ці слова, немов печаткою, скріпили згоду всього натовпу. Вас тут близько п'яти тисяч чоловік. Отже й акцій мусить бути п'ять тисяч. Почав уголос лічити смок. А п'ять тисяч. Це дві п'ятих від дванадцяти з половиною тисяч. Таким чином, капітал акціонерної компанії селища Траляля становить мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, тобто дванадцять тисяч п'ятсот акцій по сто доларів кожна. І ви всі купите п'ять тисяч акцій і сплатите по десять доларів за кожну. Якщо ви не згодні. Полотном дорога. Ви всі свідки, що я погоджуюся на це тільки з примусу. У натовпі були впевнені, що Смоков піймано на гарячому, бо він сфабрикував фальшиві заявки. Негайно обрали правління і заклали основи акціонерної компанії селища Траляля. Відкинувши пропозицію. Розподіляти акції завтра в Доусані, бо ті, хто не брав участі в сьогоднішньому поході, теж захочуть примазатися. Члени правління вмостилися круг багаття, розкладеного на кризі під скелею, і видавали кожному з присутніх розписку в обмін на 10 доларів золотим піском, що його зважували, як і годиться, на Терезах, зумисне задля цього принісши їх. Зо два десятки з Доусона. Надвечір усю цю роботу було завершено, і селище траляля спорожніло. Що ж до смока з куцем, то вони вечеряли в своїй хатині і пирхали сміхом, дивлячись на список акціонерів з 4874 прізвищ і на мішки з золотим піском. На суму сорок вісім тися сімсот сорок доларів. Але ти ще не довів до кінця? зауважив куций. Він прийде, впевнено відповів смок. Це ж уроджений гравець, і коли брек шепне йому слівце, він помиратиме, а приплентає. Не минуло й години, як у двері. Постукали і увійшов паливода, а за ним біл солтмен. Пильними очима вони обмацали хатину, і погляди їхні зупинилися на лебідці, старанно прихованій під укривалами. Ну, уявімо, навіть, що я, маючи тисячу двісті акцій, голосуватиму на зборах проти вас, доводив паливода через півгодини. Сьогодні ви продали п'ять тисяч акцій, тобто разом це буде шість тисяч двісті. Припустімо, що ми всі виступимо разом. Але ж у вас із куцем буде шість тисяч триста. Все одно вирішальне слово ж за вами. Та нащо тобі ця земля під забудову? здивувався куций. Ти знаєш це краще за мене, відповів Палеода. І між нами кажучи, він знов скинув оком на прикриту лебідку. Тут надзвичайно гарна земля. Але ж Біл теж хоче, щоб йому підкинули акції, — похмуро сказав смок. А ми більше як п'ятсот просто не можемо віддати. Скільки ти думаєш вкласти? спитав паливода в солтмена. Тисяч п'ять. Більше мені не зібрати. Слухай, паливодо, повів далі смок тим самим похмурим і невдоволеним голосом, якби ми недавні друзі, я б не продав тобі жодної з цих клятих акцій. І так чи так, ми з куцем більше як п'ятсот акцій вам не віддамо, і вам доведеться заплатити за них по п'ятдесят доларів. Це моє останнє слово. Не хочете, бувайте здорові. Біл може взяти сотню, а ти чотириста. А завтра Доусон почав сміятись. Сміх залунав уперше вранці, щойно розвидніло, коли смок підійшов до дошки оголошень біля крамниці Аляскинської торговельної компанії і прикріпив там свого попірця. Він ще не встромив останню кнопку, а люди вже юрмилися й читали, зазираючи через його плече й прискаючи зі сміху. Незабаром перед дошкою зібралося кілька сот чоловік, і заднім нічого не було видно. Зняли крик, щоб хтось читав у голос, і відтоді цілий день то той, то інший голосно перечитував смокове оголошення. І чимало було таких, що стояли в снігу й вислуховували читання по кілька разів, щоб з усіма соковитими подробицями запам'ятати текст цього оголошення, в якому стояло таке. Акціонерна компанія селища Траляля підбиває свій баланс на стіні. Це її перший і останній баланс. Кожен акціонер. Що відмовляється пожертвувати 10 доларів доусонському міському шпиталеві, може одержати назад свої 10 доларів, звернувшись особисто до паливоди Чарлі. В разі відмови з боку останнього може одержати вже напевно, звернувшись до смока беллю. Прибуток і видаток. Одержано. За 4874 акції по 10 доларів 48 тисяч доларів. Сплачено дуайтові Сендерсону за землю під селище траляля 10 тисяч доларів. Супровідні видатки динаміт, свердла, лебідка, внесок інспекторові тощо. Тисяча доларів. Передано до доусунському міському шпиталеві 37 тисям доларів. Разом 48 тисяч 740 доларів. Одержано від біла солтмена за 100 акцій, придбаних осібно по 50 доларів за акцію. П'ять тисяч доларів одержано від паливоди Чарлі за чотириста акцій, придбаних осібно по п'ятдесят доларів за акцію, двадцять тисяч. Сплачено білові Солтмену на знак подяки за добровільне поширення золотої гарячки у справі селища траляля. П'ять тисяч доларів. Передано доусонському міському шпиталеві. Три тисячі доларів. Одержали смок Беллю і Джек Куций як компенсацію за оборудку з яйцями та за моральні збитки 17 тисяч. Разом 25 тисяч доларів. Залишилася решта 7126 тисяч акцій. Ці акції, що належать смокові, Беллю і Джекові Куцуму, не варті нічого, і їх може одержати задарма і на першу ж вимогу будь-який мешканець Доусона, котрий бажає перемінити місце проживання і знайти тишу й самотність у селищі траляля. Примітка: Тишу й самотність гарантуємо в селищі Траляля на вік віків. Підписи Смок Беллю, голова, Джек Куций, секретар.